Я зібрав білий комп'ютер. Дуже білий. І на перший погляд аж занадто охайний, типу, де всі дроти? Ось один, ось іще два, але де звичні конектори для проца і материнки? Відповідь поруч. MSI перенесли усі головні конектори на задню стінку, залишивши спереду лише дріт під відеокарту і шматочок дроту під кулер проца, бо його вже ніяк не сховати. Як результат, дуже красива система із мінімальним головняком при збірці. MSI назвали це Project Zero. Цю приставку додають до кожного сумісного продукту, щоб ти точно не помилився при виборі. Достатньо спочатку знайти материнську плату із конекторами позаду. У моєму випадку B650M Project Zero за 10,5 тисяч гривень. Я так аж саме і під Intel. А потім поставити її у корпус із необхідними отворами під конектора позаду. Я взяв MSI Mac Pano M100R PZ за 4,5 тисячі гривень. PZ у назві означає Project Zero. Всі інші деталі компа стандартні, хіба що білі. Є і чорні. Тому і збірка не відрізняється від стандартної. Візьми материнку, додай проц, білу оперативу і SSD. Постав все у сумісний білий кейс, там явно не вистачає білого блоку живлення, рідинного охладу, білого. І вишенька на торті – відеокарта MSI RTX 4070 Ti. Біла. Ось повний спеклист на зібрану систему. Далі мені потрібно було хвилин 20 на лінивий кабель-менеджмент. На мій подив, вкладати дроти було помітно легше, ніж у звичайній системі, адже на задній стінці природним чином виділено більше місця, ніж зазвичай. Адже треба якось вмістити конектори і нічого там не перегнути. До того ж, самі конектори легше втикаються, бо навколо руки нічого не заважає. Супер. Як на мене, виглядає так красиво, що аж хочеться залишити комп'ютер на столі біля монітору. Білого монітору, про нього теж буде окреме відео. MSI не мають ілюзій, що таку систему будуть ставити під ноги, тому залишили кнопку живлення і USB-порти знизу, щоб сидячи не треба було далеко тягнутися. Сподіваюсь, Project Zero буде розвиватись і надалі.